От погуляли ми сьогодні, особливо я і ржав, куди вітюлик пиздили. Тремтіть, падлюки, від пророчиць страшних. Вам всім піздець, хоч їжте ананаси, хоч рябчиків хуярьте. Щас лігру поліраю, цілі гри вийти живим із боя. Это снайпер, молодой боец. Угу. Передовий підрозділ у складі старшого сержанта йобаної обіз'яни єфрейтора Ібічиської сили впиздили якусь стару пизду. Угу. Там масла дохуя. Де? Там. Ви здалеку їдете? З тюрми. Покайтесь, браття. І не робіть хуйні. Не бздіть нікого. За нами Аполлон. Якщо хтось скаже вам, що він мудак, що хтива обіз'яна сидить на променистій колісниці і чуха сраку арфою співця, ви зараз же ж такому мавпофілу ногою бийте в яйця. У цей спосіб сагітував багато неофітів. Сказати вам по правді, не люблю я тих блядських теревенів, бо не вірю у силу слова я, а вірю у силу піздюлей. Йдіть по світу, діти Аполлона, і агітуйте бидло безпринципне фігурними піздюлями. Не бійтесь, коли в священну люттю надіхнення ви зробите калікою когось. Вас будуть тільки більше поважати, підносити дари і пригощати портвейном ароматним. Ви об стіну побийте ті пляшки, дари до хати господаря снесіть, а потім сірниками ви підпаліть його обійстя. Їх сусіди тоді полюблять вас і скажуть, це святі. Ідіть сюди, ми чуда хочемо. Халяви чобіт своїх від бруду обтрусіть і йдіть до них вечеряти. Чудо в тому полягає, що пиздити не будете ви їх. Щас врем'я таке дурне, усіх нерви, всі лікуються, якісь призраків та фантомів бачать. Тато завжди такі. Так сидять, пиздять собі як нормальні, а потім раптом як почнуть кричати та боятися. Оце і є свобода довгожданна. Припиздяна богиня Мармурова з відбитими руками безголова крилата блядь. Летюча гордість наша. Ні, юний друже, то звичайний падл, який наділа грязне простирадло. На йому целку хтось їбав, а може зарізали когось, а потім дельтаплана із його змайстрував народний вмілець. Ой-ой-ой, які подорві противні, ой, як страшно. Ну, я, пожалуй, пойду. Сидять була команда, блядь. Ви не переживайте, я уйду по-англійськи.